Є знижки на Декателен. До 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Облаву у стриптиз-клубах Львова. Замість дівчат у військовій формі відвідувачів розважали працівники ТЦК. Погані новини для росіян у Курській області від Путіна. І гарні від нашого головнокомандувача Сирського. Концертний тур гурту «Океан Ельзи» під загрозою. Боячись повісток, люди масово здають білети на шоу. А ще орати шахедами землю. На таке здатні лише українці. Селяни знайшли незвичний спосіб застосування рештків збитих БПЛА. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, 12 жовтня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали! І починаємо з головного. Як повідомляють Z-воєнкори, окупанти втратили російський літак Су-34 разом із пілотами. Інформація про це активно шириться мережею. Утім, чекаємо підтверджень і коментарів із української сторони. Маємо позитивну динаміку знищення ворожих цілей дронами. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил генерал Олександр Сирський. Головком провів щомісячну нараду із командирами підрозділів безпілотних систем щодо формування визначених підрозділів, а також результатів застосування дронів у районах виконання бойових завдань. Також доповідали керівники структурних підрозділів, видів і родів Збройних сил та інших складових сил оборони України щодо розвитку спроможності підрозділів безпілотних авіаційних комплексів. Визначив конкретні задачі з прискорення розвитку цього роду сил, нарощування чисельності підрозділів БПАК, реагування на нові виклики з боку ворога та впровадження на полі бою передових технологічних розробок. За підсумками вересня маємо позитивну динаміку ураження і знищення ворожих цілей ударними дронами. На зустрічі Сирський нагородив відзнаками 147 військовослужбовців підрозділів БПАК, які успішно нищать ворога та його техніку. Що задумала Росія у Курській області? За інформацією від головкома Олександра Сирського, росіяни передислокували туди близько 50 тисяч військовослужбовців із інших оперативних напрямків. Інститут вивчення війни розказав про підступні плани ворога. Російські війська прагнуть витіснити українські сили з території Курської області до настання несприятливих погодних умов восени та взимку, які можуть ускладнити маневри на полі бою. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Українські офіційні особи раніше зазначали, що російські війська посилюють наступальні операції в Україні. Зокрема, механізовані наступальні операції, щоб скористатися сухою дорогою та місцевістю, перш ніж дощова сезонна погода спричинить багнюку. Цілком імовірно, що цей російський оперативний розрахунок також поширюється на російські зусилля повернути всю Курську область. Аналітики зазначають, що російське командування переймається через наближення осінньо-зимового періоду, бо через багнюку їм доведеться перейти до позиційних боїв у Курській області. А це, на їхню думку, надасть українським військам більше часу для закріплення на ключових напрямках та зміцнення вже існуючих оборонних рубежів. Якщо ж українські сили зможуть укріпити свої позиції, це значно ускладнить російській армії зусилля щодо їх витіснення за межі кордону. Російське керівництво може відчувати, що вікно можливостей для відбиття Курщини у ЗСУ тими силами, які Кремль зараз виділив для цього, поступово закривається. Нагадаю, що український головком Олександр Сирський заявив, що для зупинення і витіснення українських сил на Курщині РФ довелося передислокувати до Курської області близько 50 тисяч військовослужбовців з інших оперативних напрямків. Та щонайменше кілька місяців Україна все ще утримуватиме Курщину, попри прагнення Путіна повернути свою територію. Про це пише військовий історик Михайло Жихоров, якого цитує видання «Газета.UA». Плани командування ми не можемо знати. Проте можливості утримуватися на позиціях є, і це очевидно. Чи є у цьому необхідність, може визначати тільки Ставка і, власне, Генеральний штаб.
Зрештою, Курщина, за попередніми висновками експертів, має стати серйозним аргументом України на можливих перемовинах з країною-агресоркою. Курщина, як я вам сказав, входить в наш план, план перемоги України. Концерти, ресторани та нічні клуби. У п'ятницю ввечері працівники ТЦК влаштували справжні рейди по всій Україні. Найбільше поліції та працівників центрів комплектування очевидці побачили після концерту «Океану Ельзи» у столиці. Ганьба поліції! Ганьба! Як повідомляють у соцмережах, відвідувачі концерту після виступу на них чекало близько півсотні правоохоронців та співробітників ТЦК. У чоловіків ті масово перевіряли документи та виписували повістки. Тих же, у кого були проблеми з оновленням даних, забирали до центрів комплектування. Також рейд відбувся і у ряді нічних закладів столиці та кількох ресторанах. Таку ж ситуацію очевидці спостерігали у Хмельницькому, Дніпрі, Харкові, Вінниці та Білій Церкві. Там також у нічних закладах фіксували групи працівників ТЦК, які проводили перевірку документів. Що це Квиця? Мальчики, улыбаємося і машемо. Улыбається, не маш. От, для прикладу, Львів. Там ТЦК пішли по стриптиз-клубах, повідомляють місцеві ЗМІ. Співробітники військкомату провели рейд по нічних закладах, які працюють після 23-ї години. Вчорашні рейди ТЦК почали коментувати і військові. Так, екс-військовослужбовець 93-ї бригади Артем запитав у тих, хто почав скиглити, якби прийшли росіяни, то чи кричали б вони і тоді ганьба. Не змовчала й дівчина загиблого командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра Коцюбайли з позивним «Да Вінчі» військова Аліна Михайлова. І це все ті самі люди, які в 2022-му від'їжджали сонечки, зайчики, спасіть нас від росіян в Києві. В 2024-му оруть ганьба поліції, армії. Дякую, дуже обнадійливо і мотивовано. І ви кажете, армія воює за оцих в Києві? Насправді ж, як кажуть журналісти, вчора затримали лише кількох осіб, у яких були проблеми із документами. Люди обурені мобілізацією, але не варто забувати, що у нас війна. Але цю тему вже качають русняві пабліки. Начебто українці очікують на визволителів з Росії. Тим часом на OLX уже аншлаг людей, які продають свої квитки на концерт «Океану Ельзи» після вчорашніх подій. Виступи групи також заплановані на суботу та неділю. Мобілізація по-ужгородськи. Працівники ТЦК там застосували проти чоловіка шокер, аби той не чинив супротив та вони могли б запхати його у бусик. А це історія з Хмельницького. 15-річний учень перебуває у реанімації після жорстокого побиття колишнім однокурсником у гуртожитку. Постраждалого хлопця госпіталізували з тяжкими травмами. Родина вимагає справедливості та відкриття кримінального провадження. Мати побитого зазначає, що слідчі дії затримуються, а свідків і досі не опитано. Громадськість вимагає від правоохоронних органів і відділу освіти вжити невідкладних заходів для забезпечення безпеки учнів та покарання винного. США та ще кілька країн стануть донорами спецфонду для України обсягом щонайменше 10 мільярдів доларів, створення якого затвердив Світовий банк. Кошти із цього фонду будуть спрямовані на виплати зарплат бюджетникам та інші соціальні видатки. Кошти будуть доступні до кінця року. Рада директорів Світового банку затвердила створення спеціального фінансового траст-фонду для України. Розмір цього фонду становитиме щонайменше 10 мільярдів доларів. Головними донорами стануть США та ще декілька країн, а в майбутньому розмір фонду може бути збільшеним, коли до нього приєднаються і інші донори. Раніше агенція Reuters повідомляла з посиланням на свої джерела про те, що донорами траст-фонду стануть США, Японія та Канада.
Кошти будуть надані в рамках допомоги від G7 в розмірі 50 мільярдів доларів. Наразі розміри внески від трьох країн-донорів не озвучувались. В Україні на боці Росії воюють кілька тисяч солдатів Північної Кореї. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. У їхньому звіті йдеться про те, що нині частина військових КНДР проходить підготовку в Росії для майбутнього спільного розгортання. На думку аналітиків, частину військ Кім Чен Іна Кремль може використати для охорони власних кордонів, також певну кількість задіяти у штурмових діях, зокрема у Курській області. Українські селяни розмірковують, як змусити шахеди орати землю. Так у соцмережах з'явилася небезпечна мода хизуватися запуском двигунів збитих дронів-камікадзе. А саме з'явилася низка відеороликів, на яких чоловіки намагаються відремонтувати або, як вони кажуть, оживити двигуни збитих та знайдених шахедів. Одне із таких відео було записано в гаражі, де стоїть легкова автівка із черкаськими номерами. На відео два чоловіки демонструють та хизуються, як вони начебто вдало запустили двигун шахеда зі зламаним пропелером. На цей ролик відреагували близько 26 тисяч дописувачів, прокоментували його більше 300 людей. Один із дописувачів навіть анонімно залишив такий коментар під відео: «Куплю, даю 2000 гривень». Інші дописувачі стверджують, що начебто бачили оголошення, де продавці пропонували неробочий двигун за 20-86 тисяч гривень. Але підтвердження цьому немає. Утім, експерти наголошують, запчастини шахедів можуть нести серйозну приховану небезпеку, про яку мало хто здогадується. Після збиття силами і засобами протиповітряної оборони російських дронів і ракет, їх частини та уламки можуть залишатися небезпечними для цивільних людей. Завжди є наявним залишковий ризик вибуху, тобто бойові частини або їхні фрагменти можуть не розірватися при збитті, що створює загрозу для людей навіть час по тому. Ці фрагменти можуть здетонувати у будь-який момент при контакті, тому вкрай важливо, щоб із ними працювали спеціалісти з відповідною підготовкою. За їхніми даними, є і прихована небезпека, яку цивільна людина не здатна побачити. Крім того, в експертній роботі ми зустрічали випадки, коли росіяни встановлювали приховані механізми підриву в дронах, як от шахет-136, які активуються при спробі втручання в ці пристрої. Візуально, на перший погляд, ті специфічні пастки не проглядаються, а тому можуть знову ж таки непідготовленій особі завдати значної шкоди. У Нацполіції вже вивчають відео оживлення двигунів шахедів, щоб надати правову кваліфікацію діям таких цивільних мисливців за цими запчастинами. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось!